українською в ресторані, в магазині, в спортклубі, в лікаря та перукаря. Відсьогодні кожен може розраховувати на обслуговування державною, якщо того прагне. Набув чинності закон про мову, ухвалений у квітні. Щоправда, на повну силу документ запрацює з часом. Вже цього року буде сформована комісія із стандартів державної мови та обрано мовного омбудсмена, який контролюватиме дотримання норм закону та накладатиме штрафи. За 2 роки на українську має перейти сфера обслуговування та буде введена обов'язкова сертифікація для чиновників. Президент, члени Кабміну та інші посадовці складатимуть іспит на знання мови. Через 3 у 2022-му україномовними стануть інтернет та друковані ЗМІ. Через 5 виключно державною заговорять у телеефірі. Водночас держава має організувати курси української для дорослих і забезпечити можливість вільно опанувати державну мову усім громадянам, які такої можливості не мали. Дія закону не поширюється на приватне та релігійне життя.